У нас є на скайпі Інна Шоробура. Я нагадую ще раз, що це ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Пані Інно, я вітаю вас в нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Відповідно, ми розповідали вже нашим глядачам кілька хвилин тому про перший випуск освітнього хабу Хмельниччини. І знаємо, що можливостями цього проєкту скористалось 16,5 тисяч осіб. І, відповідно, реалізовувався він на базі наших освітніх закладів, зокрема закладів, які надають вже, скажімо так, освіту з вищим кваліфікаційним рівнем. Розкажіть, чи доєднувався ваш заклад і в якому форматі доєднувались, яким спеціальностям, можливо, навчали переселенців або внутрішньопереміщених осіб? Хочу сказати, що ми також є партнерами освітнього хабу Хмельниччини. Ми потужно працювали в цьому освітньому хабі. У нас вже відбувся перший випуск. І у нас на сьогодні так дуже гарно попрацювали творчі спеціальності. Безпосередньо у нас були такі проекти, як флористика, такі проекти, як малювання і вишивка. Хочу сказати, що я десь кілька разів підходила безпосередньо на цей проект флористика. Мені дуже сподобалося. Тобто, освітні хабі – це залучити переселенців, внутрішньопереміщених, залучити наш нитян, щоб надати їм потребовані навчання першого століття, якісь питання щодо навчання і так далі. І я хочу сказати, що коли наші слухачі побували на флористиці, то ці самі жінки, а їх було біля 16 чоловік, і хмельничани, і внутрішньопереміщені особи, записалися і на малювання, записалися і на вишивання. Зазначу, що, наприклад, під час флористики вчилися виготовляти букети з тканини, з паперу, складати різноманітні букети, зокрема з фруктів, з м'ясних виробів. Тобто на сьогодні це ті, скажімо, навички, які є цікавими. І що цікаво, що коли ми проводили ось цей освітній хаб, то до закінчення вже нашого освітнього хабу навіть одна із внутрішньопереселених осіб знайшла в місті Хмельницькому можливість зреалізувати себе. Там потрібно було виготовлення квітів і отримувати ще й заробітну плату. Тобто людина отримала другу таку освіту, хоча це такий, знаєте, тільки початок, тому що там за 15-20 годин не можна повністю все навчитися, але якісь такі основи мати це обов'язково можна. Хочу сказати, що на сьогодні ми в своїй Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відкрили також освітній хаб, і тому запрошуємо. Це можуть бути і дітки, тому що у нас є професіонали, викладачі, які безпосередньо працюють з дошкільною освітою. Хоча і наші студенти, і викладачі, і так досить багато таких на волонтерських засадах. Ми вивчаємо українську мову, ми вивчаємо історію, подорожуємо. Тобто на сьогодні є 9 таких потужних проєктів. Вони є і на Телеграм, вони є і на сайті нашого навчального закладу. Тому ми щиро запрошуємо всіх наших жителів міста Хмельницького, людей, які сьогодні проживають в місті Хмельницького. Це можуть бути і дітки, і це можуть бути і плюс 60. Наприклад, у нас є соціально-спортивна школа «Реал Мадрид», і тому ми запрошуємо від 6 до 18 років, щоб приходили в цю школу, і є гарні, потужні тренера, які би навчили грати і в баскетбол, і в футбол. І вся ця інформація є на сайті, вся ця інформація є в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, щиро чекаємо, і наш ось цей хаб буде гарно працювати червень, липень. Тому, будь ласка, запрошуємо всіх. Пані, ну ви зазначили, зокрема, про те, що флористика і ще декілька прикладних професій, вони були одними з таких найпопулярніших, на які записувались люди, і освітні навички, з яких, відповідно, також люди набували завдяки цьому навчанню, цьому освітньому хабу і процесу цього навчання. На вашу думку, чому саме от такі професії обрали люди, наскільки вони є актуальними станом на сьогодні, так? І 6 квітня, якщо не помиляюсь, розпочався навчальний процес – трішки більше, ніж півтора місяця він, відповідно, тривав. Чи достатньо все ж таки тих навичок і тих знань, аби оволодіти, відповідно, цими професіями? Звичайно. Спочатку ми даємо тільки такі основи,
основ це 20-30 годин дати можна, але далі потрібно розвиватися. Тому, наприклад, той самий хаб по флористиці, він надалі у нас буде. Хочу сказати, що це дійсно є цікаво. Ну, перш за все, мова йде про психологічне розвантаження, коли ти працюєш руками, коли ти відчуваєш той самий папір, відчуваєш ті самі фрукти, твориш щось гарне, то ти, мабуть, десь психологічно відпочиваєш, і оце психологічне розвантаження є. Тому на сьогодні це дуже і дуже важливо. Хочу сказати про те, що отримали якісь певні навички, побачили, як можна працювати. Я кажу, що я сама кілька відвідувала таких занять, і для мене це було дуже цікаво, і я побачила, як можна надалі розвиватися, і тепер, повірте, мої букети будуть творчими, гарними і цікавими. І ще хочу сказати, що на сьогодні, наприклад, по тій самій фольклористиці, скажімо, букети з фруктів, букети з м'ясних виробів, це досить цікаво, і вони є досить популярними, вони є досить дорогими, якщо ти маєш якусь оказію і маєш подарувати цей. Тому це, мабуть, якийсь певний заробіток. І хочу сказати, що ті 16 чоловік, які записалися безпосередньо на флористику, вони були дуже і дуже зацікавлені, їм дуже-дуже сподобалося, і вони розглядали, як надалі можна вдосконалювати оті вміння, які є. Тобто це оті софт-навички, оті соціальні навички, які на сьогодні є досить важливими, і саме у воєнний стан, тому це досить гарно. І хочу сказати, що ось такі соціальні хаби, ось такі хаби, освітні хаби, є гарний такий досвід і Києва, і на Хмельниччині він дуже потужно саме працює. Наша академія взяла більш такий творчий напрямок, спортивний напрямок, і, скажімо, такий більше пов'язаний з школою, дитячим садочком і так далі. Але наскільки я знаю, що професійно-технічні училища, там більш такий напрямок десь пошиття, випікання і так далі. Тобто ми працюємо в тому напрямку, який для нас близький і який ми можемо повністю забезпечити. Пані Інно, ну, знову ж таки, зазначено про те, що як тільки відбувся випуск першого такого набору, першого курсу, давайте казати так, першої тієї кількості людей, які захотіли все ж таки додатково навчатися і опановувати нову професію, відразу ж стартує другий набір, в якому також можуть усі бажаючі зареєструватися і взяти участь, знову ж таки, і набути нових освітніх навичок. За вашою думкою, за вашими, можливо, спостереженнями, чи буде він так само користуватись попитом, як і перший набір? І, відповідно, чи побачимо ми, можливо, нові затребувані професії серед суспільства? Ну, я хочу сказати, що освітній хаб на сьогодні тільки розкручується, і, звичайно, повинно бути більше інформації, тому що є і плакати, є і різноманітні заходи, і подається реклама в всіх соціальних мережах, але для того, щоб кудись піти, треба знати, де, що і як. Тому на сьогодні дуже важливо дати максимум інформації. Попит є, тому що це цікаво, а на сьогодні не всі мають ту інформацію про ці освітні хаби. Я хочу сказати, що освітні хаби досить цікаво, і безпосередньо і наші викладачі приймали участь, наприклад, в вивченні української мови. І що було цікаво зазначено, що наші внутрішньопереміщені особи говорили, що якби ми так вивчали українську мову, можливо, десь менше проблем би було на сьогодні. На сьогодні є дуже цікаві хаби з історії, де вивчається і історія, і питання розвитку України і так далі. Тому сьогодні ці освітні хаби, вони є дуже важливі і, мабуть, великий такий респект, що на сьогодні вже організовано, вже сьогодні ми говоримо про певний випуск і говоримо про те, що багато є і інших таких гарних проєктів. Проєктів з бібліотеками, проєктів з книгарнями, проєктів з вищими навчальними закладами. Тобто це те, що на сьогодні є дуже і дуже важливо. До речі, стосовно викладачів, напрям флористика, так, і, відповідно, інші напрями – це такі специфічні, давайте будемо казати відверто, напрями. І раніше, зокрема, таких спеціальностей в університетах, ну, я, зокрема, не чув і не знав. Можливо, не зовсім цікавився цією тематикою. Хто наразі викладає от ту саму ж флористику і інші от такі професії, які раніше були нестандартними для опановування, і взагалі в яких це все умовах відбувається? Тобто це за якусь певну зарплату викладачі відбуває, чи це все виключно волонтерська робота? Як взагалі відбувається цей процес і хто викладає?
Ну, хочу сказати, що перш за все це волонтерська робота, це на волонтерських засадах наші викладачі. У нас є така спеціальність, як образотворче мистецтво. На цій спеціальності працює, наприклад, доктор педагогічних наук, професор, майстриня саме по мистецтву і саме і заслужений діяч саме з мистецтва. Це Бучківська Галина Вікентівна і також Грицькова Валентина Вікентівна, які знання, як такі потужні гарні майстрині, які ось та подільська лялька, яка на сьогодні є, то вона також це їхня ідея і їхнє дітище. Тобто це люди, які мають відповідну освіту, які мають відповідну кваліфікацію. І перш за все, це треба бути дуже творчими особистостями. Аналогічно, коли ми говоримо про малювання, то це Мозолюк у нас відповідає за цей напрям. Це безпосередньо людина, яка працює на спеціальності образотворче мистецтво, яка має всі кваліфікації для того, щоб проводити саме таку спеціальність. Коли ми говоримо, наприклад, про дошкілля і заходи з дітками, то у нас є цілий факультет і ціла спеціальність дошкільне виховання, і тому тут підключаються і наші викладачі, які мають і наукові ступені, а крім того, підключаються також і студенти, які також проводять як практика. Тобто це все на волонтерських засадах. На сьогодні у нас є спеціальність туризм, тому ми пропонуємо і певні туристичні такі знахідки міста Хмельницького. Знову ж працюють і наші викладачі, і працюють наші студенти. Тобто це ось такий тандем, такий симбіоз, який цікавий і для викладача, який цікавий, і для студента. І це той симбіоз, який на сьогодні дуже важливим є на теренах Хмельниччини. І досить гарно працюємо. Я кажу, на сьогодні саме в нашій академії то є біля 9 напрямків, де ми чекаємо діток від 3 років і закінчуючи дорослими 60+. Так, стосовно дошкільного процесу надання освіти, ми ще окремо поспілкуємось. Хотів вас також попрохати, аби ви розповіли нашим глядачам, як можна зареєструватись відповідно на цей другий набір, аби опанувати одну із нових професій. Це безпосередньо потрібно йти, зокрема, до вас у заклад. Чи є якийсь певний ресурс, на якому це можна зробити? Ну, перш за все, є телеграм-канал, на телеграм-каналі повністю подана інформація, подані контакти, телефони, з якими можна спілкуватися, записатися, і все це обробляється. Крім того, хочу сказати, по Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, це є в телеграм-каналі, і це є на сайті Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, є контактні телефони повністю по кожному дні, коли, що, як воно буде проходити, мета, які питання і так далі. Є навіть підготовка до мультидисциплінарного тесту, це із української мови, із математики. Ми розглядаємо також такий напрямок, як психологія в дії. У нас є спеціальність практична психологія, у нас є потужні практичні психологи. Практично після 3-го курсу всі діти також займаються практикою, тому тут ми також можемо дати таку серйозну допомогу. Вивчаємо разом українську мову, розвиваємось і працюємо разом. Тут мова йде про виготовлення, наприклад, чарівні квіти України, подорож до країни, гри, правознавчий брейн-ринг. Це розраховано на дітей, наприклад, 10-12 років. Наприклад, ми також пропонуємо такий проект, як медіабезпека та інтернет-грамотність, де будемо говорити про медіабезпеку, інтернет-грамотність, створення комп'ютерних ігор, астрономія для дітей. Тобто тут різновікові задіяні ось такі, скажімо, групи дітей, які ми можемо. Наприклад, цікавим є у нас проект «Мистецтво і туризм», де розглядається акварельний живопис, музична студія, вокальний ансамбль для молоді, віртуальні подорожі, хореографічна студія. Є телефони, можна по них телефонувати і чітко визначати, і тут показано, коли безпосередньо ці проекти у нас працюють. Пані Інно, я вам вдячний, що ви доєдналися і розповіли детальніше про освітній хаб, який реалізований, зокрема, на Хмельниччині, і до якого доєднався і ваш навчальний заклад. Я нагадую, з нами на відеозв'язку Інна Шарубура, ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Пані Інна, ще раз дуже вдячний, що доєдналися. Щиро дякую.